До старту готується Ніна Коцюбайло. Дівчина каже, перевіряє лижі, щоб краще підготуватись до проходження дистанції. Ми розминаємося першою, а потім ми з'їжджаємо один пробний раз. І потім всі стаємо на старт. Готувалися ми по годині, по дві години каталися, ще додатково ходили сюди кататися. Головна суддя змагань Оксана Щербанюк каже, максимальна кількість балів, яку може отримати учасник – 60. У нас в самому виді спорту йде оцінка в балах за техніку, бали за стрибки і за швидкість. Сьогодні ми швидкості не оцінюємо, лише проходження траси. Оцінки три судді виставляє кожен за свій участок траси. За технічність проходження також є на маленькій трасі ще хвильки. Це імітація горбочків, які є основою проходження могульної траси. Співорганізаторка змагань Тетяна Романишин каже, могул – це різновид фристайлу. Учасники спускаються з гори на лижах горбистою трасою. Дистанція – 100 метрів. Переможців визначать у 5 вікових категоріях, каже Тетяна Романишин. На основі, за результатами цих змагань ми формуємо збірну команду області. Ще в майбутньому ми плануємо провести чемпіонат області. Відповідно, і призери, і хто… Відповідно, за цими показниками ми відберемо дітей на всеукраїнське змагання. 17-річний Павло Ковбасюк – один із 5 переможців. Хлопець каже, займається фристайлом 5 років. До цих змагань готувався 2 місяці. Це екстремальний вид спорту, мені подобаються екстремальні види спорту, тому що є якась така інтрига, страх, все на емоціях переживаєш. Я їздив на збори в Буковелі, були в нас збори, готувався там, звісно. І це все, що я готувався, я виконую тут, в Тернополі. Крім Павла Ковбасюка, перше місце посіли також Оксана Журак, Аліна Греса, Катерина Нітофер і Матвій Олендер. Загалом, каже Тетяна Романишин, такі змагання у Тернополі проводять більше 20 років. Леся Придоус, Андрій Водак. Новини на Суспільному. Тернопіль.